Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 31 січня. Сьогодні у випуску. Сертифікат оцінки впливу на довкілля. Першим в Україні його отримало Сумське управління лісового та мисливського господарства. Для урологічного відділення обласної лікарні придбали сучасне операційне обладнання вартістю майже 1 мільйон гривень. На Сумщині визнали переможців обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2019». Сертифікат оцінки впливу на довкілля. Першим в Україні у структурі Держлісагентства його отримало Сумське обласне управління лісового та мисливського господарства. Документ підтверджує, що господарська діяльність лісгоспів, зокрема рубки головного користування, не завдають шкоди довкіллю. Підсумки своєї роботи протягом 2018 року лісоводи підбили на обласній колегії. Визначили і трійку лісгоспів, що стали лідерами трудового суперництва. Для лісоводів Сумщини минулий рік був позитивний, говорить на засіданні обласної колегії начальник управління лісового та мисливського господарства Віктор Чигринець. Не випадково під час робочого візиту до області високу оцінку роботі сумських лісівників дав керівник Держлісагентства України Володимир Бондар. Також цього року на Сумщині провели всеукраїнський семінар кадрових працівників лісової галузі і загальнодержавний зліт команд учнівських лісництв. Минулого року вальники лісу Сумщини показали високий клас професійної майстерності не тільки на щорічних обласних та загальнодержавних змаганнях, а й гідно представили Україну на міжнародному конкурсі в Норвегії. Торік на Сумщині закінчили роботи з лісовпорядкування і отримали документи, якими підтверджений високий рівень і роботи, і відповідальності. Крок до європейського рівня ведення лісового господарства – сертифікація лісу. На Сумщині вона проведена у 2 підприємствах. Це отримання міжнародних сертифікатів в питаннях ведення лісового господарства. Середнобудський лісгосп та Кролевецький такі сертифікати отримали. Перш за все, цими сертифікатами засвідчується те, що ми ведемо лісове господарство на рівні європейському і в межах європейських законів. Ми отримали сертифікат оцінки впливу на довкілля. ОВД, так називаємо. Це абсолютно нове, в принципі, в Україні. І під вплив цього сертифікату попали дуже багато підприємств, не тільки лісової галузі, а й багатьох інших. Ми перші в Україні отримали таке повідомлення, що ми сьогодні цей сертифікат отримуємо. Досягнення в суто господарській діяльності колективу сумських лісівників – це продовження роботи у лісових розсадниках, заготівля лісового насіння. На рубках догляду лісівники використовують спеціальні машини-мульчери. Додаткові фінансові інвестиції у розвиток лісопромислового напрямку дає поглиблення переробки деревини. Фінансова стабільність підприємства і робочі місця – наслідок такого детального планування роботи лісгоспів і обласного підприємства в цілому. Майже 450 мільйонів грошових коштів направлено до бюджетів всіх рівнів. 450 мільйонів. 430 мільйонів – це фонд заробітної плати. Це ті кошти, які… От фонд заробітної плати – це кошти, які залишились в області. Колективи збережені. Рівень заробітної плати сьогодні одного працюючого – 13 тисяч гривень. Але робітники таких професій, як, наприклад, водій на вивозці деревини, тракторист на трильовці лісу, бензопильщик там, чи лісоруб, їхня заробітна плата складає 20 і більше тисяч, майже 1000 доларів. Є такий показник, як реалізація з 1 гектара лісового фонду. То у нас цей показник найвисокий в Україні. Другий показник, я думав, вважаю, що він дуже важливий. Сумщина – це область, де навчились працювати з невиснажливою експлуатацією лісових насаджень, говорить начальник обласного управління. Ми заготовляємо, в цьому році заготовили 768 тисяч кубометрів. Тобто це 70% від загального приросту. Сьогодні ми маємо запас лісових насаджень в межах 75 мільйонів кубометрів. У структурі Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства 12 лісгоспів. За підсумками їх роботи у 2018 році визначені лідери. Вперше у трійці кращих – колектив Роменського лісгоспу. Вітаю. Я 18 рік вже закінчив, як я працюю. Це перший раз за 18 років Роменський лісгосп війшов у тройку лідерів.
На другому місці – кролевецьке господарство, а перше місце і почесний вимпел переможця у трудовому суперництві здобув Тростянецький лісгосп. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, АТВ. Актуальне інтерв'ю з Віктором Чигиринцем дивіться у понеділок, 4 лютого о 20:20 на каналі АТВ. Малоінвазивні, тобто менш травматичні операції, швидше одужання та зниження ризику ускладнень. Для урологічного відділення обласної лікарні придбали сучасне операційне обладнання вартістю майже 1 мільйон гривень. Про нові можливості лікарів та враження пацієнтів – наш наступний матеріал. Петро Іванович кілька годин тому переніс операцію. На нирки кіста була. Вчора поступив, обслідували. Сьогодні зробили, дай Бог, успішно, все нормально. Як ви себе почуваєте після операції? Отлично. Замість швів після великих розрізів на тілі пацієнта, кілька проколів, через які і провели операцію. Операція була виконана за допомогою лапароскопічного обладнання, яке ми тільки що бачили в операційної. Планується, сьогодні ми прооперували, завтра ще він тут полежить один день, і післязавтра він буде вже, мабуть, збиратися додому. Реабілітація триває 2 дні, замість кількох тижнів зменшується ймовірність виникнення запалень і ускладнень. Нове обладнання для урологічної операційної наприкінці минулого року придбали коштом обласного бюджету. Новий освітлювач, дуже якісний світ тут, дуже добре виглядає операційна рана під час ендоскопічних операцій малоінвазивних. Та цей генератор. Джерело енергії, яке дає змогу оперувати як в режимі монополярної коагуляції, так і біполярної. Такого раніше у нас не було. Наших апаратів при нашій лікарні таких не було. Ну, і також ми придбали нову оптику для ендоскопічних операцій на передміхоровій залізі та сечовому міхурі. З початку року з допомогою нового обладнання і відповідної методики прооперували вже 10 жителів області. Камені нирок, перш за все, це аденоми передмухирової залози, видалення аденом, це камені сечового міхура, це структури сечоводу, ну, тобто цілий ряд оперативних втручань. Вартість обладнання – близько 1 мільйон гривень. Кошти з обласного бюджету виділили в рамках впровадження перспективного плану розвитку медичних закладів третинного рівня. Програма діє з 2017 року. За цей час в обласну лікарню закупили техніку на суму понад 50 мільйонів гривень. На цей рік плануємо придбання ендоскопічного обладнання для кабінету ендоскопічного. І також відеостійки, це буде надсучасний, система надсучасна, ендоскопічна. І також відеостійку ще для операційної, якраз таки, операційного блоку корпусу номер 1. Наприкінці місяця обласна лікарня отримає гуманітарний вантаж від благодійного фонду «ДАР». Волонтери з Нідерландів нададуть функціональні ліжка, меблі та засоби медичного призначення. На особливу вдячність, говорить головний лікар, заслуговує подарунок від сумчанки. Моя подруга в лікарні була, і вона мені як сестра була. Їй робили операцію в судинному відділенні. На жаль, сталося так, що вона померла 30 жовтня, а візочок цей запізнився. І тому я вирішила його як маленький внесок для лікарні подарувати. Інвалідний візок доставили з Німеччини. Там живуть діти пані Надії, які співпрацюють з волонтерами. Особливість візочка в його компактності – ширина складає 60 сантиметрів. У нас будівля конструктивно 60-х років, 70-х, і безпосередньо дверні прийоми, вони стандартні на той час, не широкі, там до 90 сантиметрів. Всі інвалідні візки, вони, як правило, ширші, і вони тільки в межах коридору відділення. Даний візочок, він дійсно оптимальний і зручний для пересування хворих і в палату, і в маніпуляційний кабінет, і в санітарну кімнату. Візочок, подарований сумчанкою, використовуватимуть в хірургічному відділенні. Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк, АТВ.
переглянути фінансову, кредитну та бюджетну політику, підтримати середній та малий бізнес, збільшити доходи населення щонайменше в 3,5 рази до європейського рівня. Тільки за таких умов економіка України стане на ноги. Такі основні постулати нового економічного курсу від народного депутата України Юлії Тимошенко. Економічний лікбез вона провела на Лебединщині. У Лебедині Юлію Тимошенко зустрічає переповнена соборна площа. Більше 3 тисяч жителів міста Лебедин, Суми, Лебединського, Охтирського, Тростянецького, Роменського, Надригалівського, Сумського, Білопільського, Краснопільського, Липоводолинського районів зібралися, аби поспілкуватися з народним депутатом. Говорять, втомилися від важкого життя, розчаровані практично в усьому і не бачать перспектив розвитку держави. Немає жити за що, як газ платимо. Сьогодні із сльозами даже. Бога молю, хоч би трошки нам життя, це наскільки полегшило. На що нам, українцям, така гидота? Вибираємо президента, маємо ідіота. Мабуть, уже ми чули дуже багато пропозицій, всяких таких планів. Майбутнє, хочеться віри якоїсь, стабільності. Хочу, щоб пенсію додавали, щоб газ зменшили, от таке. І дітям була робота яка-небудь. Юля Тимошенко погоджується, Україна увійшла до десятки найбідніших країн світу. Я сьогодні по всій Україні зустрічаюся з тисячами людей. І можу сказати, що так тяжко і так злиденно країна ще не жила ніколи. І знаєте, перед нами зараз постали три проблеми, з якими, якщо ми не впораємося, ми просто реально можемо втратити те, за що билися багато поколінь українців. Головні виклики, за версією політика, війна, демографічна ситуація, коли смертність двічі перевищила народжуваність та масовий витік кадрів. За інформацією Міністерства закордонних справ, мільйон людей щороку. Тому головним завданням своєї команди вважає спрямування зусиль на подолання бідності, корупції і несправедливості. Сьогодні у нас з вами в 3,5 рази нижчі доходи, ніж в Польщі. І в 16 разів нижчі доходи, ніж в середньому по об'єднаній Європі. В 16 разів. Як ви думаєте, скільки наша молодь буде терпіти тут це приниження, коли, наприклад, в Німеччині платять в 16 разів більше? Ну це виключається. Або ми, як країна, зрозуміємо, що нам потрібно бути конкурентами в світі за людину. Сьогодні людина – найбільша цінність. Тому що на інтелекті людей базуються сильні економіки. Зупинити витік кадрів, на думку народного депутата, можливо лише збільшенням доходів, принаймні до рівня Польщі. Це, в свою чергу, стимулюватиме економіку, бо чим більше товарів і послуг споживатимуть українці, тим більшим буде збут підприємств. Юлія Тимошенко впевнена, аби зарплати зростали, потрібно переглянути фінансову, кредитну та бюджетну політику, підтримувати середній та малий бізнес. Ви знаєте, що з бюджетом виділялися останні роки величезні гроші на дотації тим монополіям, тим величезним компаніям, які виробляють курятину. Як би то на підтримку, хоча виробництво повністю окупне. І коли ми порахували, скільки їм виділяється дотацій на ці монопольні корпорації, які наближені сьогодні до влади, то вийшло, що дотації 350 гривень на одну курку. Я хочу запитати, де ці золоті кури? І чому їх не роздають безкоштовно? У 2019-му, за словами Юлії Тимошенко, третина бюджету піде на повернення зовнішніх боргів. В середньому за рік це 419 мільярдів гривень. Тоді як на оборону Україна витрачає 85 мільярдів, а розмір пенсійного фонду не перевищує 200 мільярдів гривень. Далі за графіком робочого візиту зустріч з аграріями в селі Голубівка. Її народний депутат почала з покладання квітів заслуженому працівнику сільського господарства України Івану Остапенку. В сільському клубі на гостю чекають місцеві жителі та працівники агропідприємства. Ми завжди їздимо, і в тюрмі були, коли Юля сиділа, кругом, і коли на судах, і на етам, і на Київському майдані. Тут, як і по всій Україні, чекають зміни якості життя. За словами Юлії Тимошенко, новий економічний курс передбачає нові робочі місця, доступні кредити для аграріїв та єдиний податок з гектара землі, а не її продаж. Нам потрібно відмовитися взагалі від сировинного, застарілого типу економіки. Ми, Україна, не переробляємо свою сировину. Ми практично стали сировинним придатком цивілізованих, розвинутих країн світу.
Від усього експорту аграрної сировини прибуток України, за словами Юлії Тимошенко, 18 мільярдів євро, тоді як інші країни зі значно гіршими землями мають в десятки разів більше, лише за рахунок переробки. Українські прибутки теж можна збільшити, якщо зробити ставку на переробну промисловість, підтримавши при цьому фермерські, малі та середні сільгоспідприємства. Говорили на зустрічі і про наболіле ціну на газ для населення. Юлія Тимошенко аналізує факти, аби довести вартість реально знизити. Наші державні поки що підприємства, які видобувають газ, видобувають 16 мільярдів 400 мільйонів кубічних метрів газу. Тобто 16 і 4 мільярда. А споживає весь народ України разом з садиками, школами, лікарнями, з бюджетною сферою 15,7 мільярда. Тобто нам вистачає українського газу для наших з вами потреб. Згідно з бухгалтерським звітом «Укргазвидобування», видобуток українського газу з транспортуванням та видатками на розвиток галузі коштує всього 3,5 гривні за куб. Тому, говорить народний депутат, слід відновити справедливість і скасувати постанову уряду. Наступним кроком має стати мораторій на підвищення тарифів до 2022 року. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ. Знизити ціну на газ, підвищити заробітну плату та пенсії, подолати бідність, відновити економіку та повернути мир шляхом дипломатії. Такі головні напрямки роботи озвучив народний депутат України Юрій Бойко під час візиту у село Чернеча Слобода, що на Буринщині. Від самого ранку жителі Чернечої Слободи збираються у центрі села. Сьогодні з візитом до людей приїхав народний депутат України Юрій Бойко. Доброго дня. Здравствуйте. Тим поближче Здравствуйте. Одразу заявляє про наміри повернути мир в Україну шляхом прямих переговорів із Росією. Зупинити стрільбу, відвести війська, повернути територію людей назад в Україну, тому що збирали території десятиріччями, сторіччями і віддавати їх комусь це неможливо. Територію людей треба повернути, тим більше, що переважна більшість людей, вони хочуть миру, вони хочуть зупинки війни. І це от перше, що нас відрізняє від інших. Ми чесно кажемо, що треба прямі переговори для того, щоб повернути територію людей домой. У людей чимало болючих питань. Захмарні ціни на продукти та ліки, пенсії у 1500 гривень, безробіття, виїзд дітей за кордон у пошуках кращої долі. Нардеп Юрій Бойко впевнений, головні проблеми, які турбують українців, можна вирішити. Зокрема, знизити вартість газу. Я був працював міністром енергетики, от при мені газ коштував 450 гривень. І субсидій по країні було 2 мільярди. Аж 2 мільярди гривень давали субсидії по країні, тому що навіть ці гроші люди не могли сплачувати. 450 гривень коштував газ. Сьогодні 8,5 тисяч. Зараз для того, щоб повернути це, треба зробити так. Взяти газ власного видобутку, змішати з імпортованим, зробити єдину ціну розрахунково. Розрахунково це буде приблизно сьогодні 4900 гривень для всіх категорій. І отака ціна для всіх. Для промисловості, для комуналки, для людей. І з цієї ціни вже нараховувати субсидії, щоб люди, хто не може сплачувати, вони отримали субсидії і можливість сплачувати. Ну не може так бути, що в 21 столітті люди закривають газ, переходять на дрова, їх повертають позапрошлий вік. Люди обурені тим, що нинішня влада забула про чорнобильців. Після Чорнобиля третя оцього пневмонія. Так то хоч таблетки якісь давали, зараз нічого абсолютно. І пільги зняли всі. Тут у нас совість ста. Ми подали заяву в Конституційний суд і 17 липня минулого року суд прийняв рішення, щоб повернути пільги чорнобильцям. Це таке було. А їх не повернули, тому що уряд відмовився виконувати рішення Конституційного суду. Ми це повернемо, ми повернемо пільги, тому що це була наша ініціатива подати в суд за те, щоб захистити чорнобильців. Далі нардеп рушає до амбулаторії. Там його зустрічають 5 спеціалістів. Фельдшер, лаборанти, медсестра і акушерка обслуговують майже 3 тисячі людей з 9 сіл. Лікаря у медичному закладі немає. Добрий день. А хто у вас старший? Оце ми всі старші. Ми всі старші. Ви ще один? Оце з 20 чоловік нас залишилося скільки. От це все ви на всю село? Так. А як же ви вправляєте? Застаріле медичне обладнання, відсутність ремонту, відсутність вакцини від туберкульозу для дітей. Такі реалії медичної реформи, розповідають лікарі. Листопад взагалі не отаплювався.
дров нам ніхто не давав, ми самі заготовили з осені, сказали, своїми силами заготовляйте, що змогли, заготовили, а так дуже холодно, важко. Ще як зарплати не платять. І кожен місяць пишемо договори, переписуємо трудові, тому що ми не війшли в громаду Буринську, і нас комунальний заклад Буринський бере по договору кожен місяць. Працюю у цій амбулаторії вже 33 роки. І з кожним днем хуже і хуже є. У мене зараз на участку оце 10 дітей до року. Це, я думаю, для нашого села непогано. Ну, а те нас ще безпокоює. Так як ми не війшли в громаду, нам не дають туберкуліну на тубдіагностику. Діти в нас вже 2 роки без тубдіагностики. А туберкульоз, я так як розумію, у нас кишить. Нині в амбулаторії плюс 12, але пацієнти запевняють, це ще не межа. Життя проробила на постійній, заробила, слава Богу, аж 1500. Пенсії. І що хочете, і роби. Отака холодрига прийшла, заболіла, я дуже часто болію. Прийдеш, холодно, що хочете, і роби. Україні потрібне повне перезавантаження влади, говорять обласні депутати. Нинішнє правительство розказує, цинічно розказує про те, що ми всі повинні бути патріотами своєї країни, що потерпіть, скоро все наладиться. Але на самом-то ділі вони в це ж час лечаться за границей, учать своїх дітей там же і ведуть свій бізнес. Тому задається питання, зачем нам, українцям, таке правительство, яке веде нашу країну нікуди? Юрій Бойко має чітке бачення того, як вирішити економічні та соціальні проблеми держави. Ми увеличимо зарплату врача до 12 тисяч, так точно, як і учителям. Я теж бачу, що там серйозний дуже перекос. Недоплачують учителям, вони теж уїжджають. А врачей около 70 тисяч вже уїхало з країни. І от просто нікому скоро буде лечити людей, оскільки уїжджають саме кваліфіковані кадри. Так вот, когда посмотришь на все это своими глазами, когда нет фильтрованной аудитории, когда люди говорят то, что они думают, когда в больнице сегодня вот 14 градусов, понимаешь, что сегодняшний режим просто завел страну в тупик, завел страну в позапрошлый век. Вот такая ситуация. Это безобразие, это придется исправлять и придется восстанавливать медицину практически с нуля. Марина Карпенко, Андрій Чешенко, АТВ. Фіналісти обласного етапу всеукраїнського конкурсу змагалися за звання «Учитель року 2019». Нагородження учасників, дипломантів та призерів відбулося у Сумській обласній філармонії. Конкурс «Учитель року» є традиційним щорічним змаганням педагогів. Він проходить у 3 етапи – перший – зональний. Його межі визначають обласні департаменти освіти у кожному регіоні. Кількість учасників першого туру в одній зоні не може бути меншою, ніж 3 особи в кожній номінації. Другий – регіональний. Він, як і попередній, може проводитися в 1 або 2 відбіркові і фінальні етапи. І третій – всеукраїнський. На кожному визначають кращих освітян галузі. Головний результат – це те, що з кожним роком все більше бажаючих. І якщо ви помітили, то географія сьогодні, тобто вся область відмічена, хтось у тій номінації, хтось у іншій. А це каже про те, що ми системно підходимо до цього питання і маємо великі, широкі амбіції, і сподіваюся, що вони будуть виправдані. Перший тур стартував 1 листопада. Його переможцями стали 60 вчителів з понад 250. Другий обласний етап відбору кращих педагогів проходив з 28 по 31 січня. На 21 фіналіста обласного етапу чекали випробування на фахову грамотність. Вчителі проводили відкриті уроки, представляли свої методичні доробки. Треба працювати, вміти працювати з новими технологіями, показати нові методики. Обов'язково треба взаємопорозуміння з учнями, тобто показати тему заняття, тобто сучасність на сьогоднішній день, актуальність. От все це бралося до уваги журі. Педагоги Сумщини змагалися у 5 номінаціях – географія, захист вітчизни, французька мова, основи здоров'я та вчитель інклюзивного класу. Переможці цих номінацій представлятимуть Сумщину на загальнодержавному рівні. А я знаю, що щорічний наш конкурс, він безліч змін несе з собою в наші освітні заклади. І наші учасники, які побувавши на обласному конкурсі, які вже потрапляють на всеукраїнський конкурс, вони колосально заряджаються новою енергією. Литовко Тетяна стає кращим вчителем французької на Сумщині.
Французьку мову я не вивчав, але поряд з такою француженкою відчуваю себе Д'Артаньяном, як тут. Дякую всім за Україну! Ми, як справжній Д'Артаньян, маємо можливість вручити диплом переможниці, пиріги і поцілувати. Юрій представляє сумську спеціалізовану школу номер 7 імені Максима Савченка. Вчителем працює з 2012 року, до цього закінчив військове училище. Є переможцем номінації «Захист вітчизни» і готовий відстоювати честь регіону на всеукраїнському рівні. Як почну готуватися? Знову ж все аналізувати всі ті конкурси, які були на обласному етапі. Звичайно, що не все так гладко і просто пройшло. Десь були якісь недоліки свої в всіх цих моментах. Тому, звичайно, проаналізую. От, і почну, як то кажуть, все спочатку. Всі ці моменти буду відпрацьовувати. Учасники, дипломанти та переможці отримали дипломи та грошові нагороди. Найкращі представники з усіх областей та міста Києва традиційно зустрінуться у фіналі. Цього року він буде проходити у містах Луцьк, Запоріжжя, Полтава та Одеса. А Суми прийматимуть переможців обласних етапів в номінації «Захист вітчизни». Ірина Коплик, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь за ТВ.